Нашу розмову хотілося б розпочати з вибухових подій на Курщині. Відтак речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр зазначила, коли ось почався той самий прорив, що Україна має право захищатися від Росії, додала, що США продовжуватимуть підтримувати Україну в її зусиллях захиститися від агресії РФ. На вашу думку, така операція, чи була вона погоджена із американськими партнерами нашими? Наскільки я розумію, ні. Наскільки я розумію, з огляду на реакцію американських медіа, вона не була погоджена. І я не виключаю, що в цьому одна з запорук її успіху. Тому що західні партнери на сьогоднішній момент, в принципі, все менше і менше приховують факт зацікавленості в тому, щоб війна припинилася, але вони, на жаль, поки не артикулювали того, що вони хочуть, щоб війна припинилася на українських умовах. Тобто вони за припинення війни, але при цьому не говорять, що вони б хотіли добитися того чи іншого, ну так би мовити, виконання умов України. Тому я думаю, що те, що відбулося, це велике досягнення українських збройних сил. Вони заскочили зненацька не лише росіян, але й наших партнерів. І якщо німецька преса пише, ну нехай це будуть заголовки в стилістиці жовтої преси, наші танки знову під Курськом, то американська пише про deep concern, про глибоке занепокоєння, що Україні може чогось не вистачити. Знаєте, це мені нагадує тези вже забуті про те, що в Україні немає достатньо пілотів, щоб готуватися на F-16, про те, що українці будуть роками готуватися на F-16. Це неправда. Українці довели протягом вже майже 900 днів широкомасштабного російського вторгнення, що вони нічим на гірше не відрізняються від західних військових. Просто техніка, на якій вони воюють на сьогоднішній момент, технологічно поступається західним зразкам. Але це не привід вважати українців гіршими абсолютно. 100% погоджуюсь, пане Євгене. Ну і в контексті того, що ви сказали, американські танки під Курськом. Дійсно, так, про це писала газета The Washington Post, зокрема про те, що в атаці на Курську область беруть участь броньовані бойові машини, передані Києву США та їхніми західними партнерами. Ну і це пишуть аналітики, що не викликало заперечень з боку адміністрації Джо Байдена, попри попередні обмеження на використання американської зброї, оскільки, на думку Пентагону, ці удари запобігають майбутнім нападам, так говорять у Білому домі. На вашу думку, чому тоді не нададуть нам можливість завдавати удари вглиб території Росії? Це ж також може запобігти майбутнім нападам, зважаючи на те, що говорив Зеленський, про те, що нам потрібно бити по аеродромах Росії, зокрема вглиб її території. Знаєте, на цю тему вже є жарт, що, мовляв, Захід забороняв бити по території Росії з української території, але не може заборонити бити по території Росії з російської території. Насправді, я свідомий того, що процес ухвалення рішень в Штатах, Німеччині, в НАТО, він побудований в такий спосіб, що там сприймають Росію як силу, з якою необхідно рахуватися. Тобто там все ще існує міф про потужну Росію. І Україна здійснює демифологізацію Росії, на мій погляд, достатньо послідовно і максимально ефективно. Тому те, що відбувається, це насправді має користь для Заходу. Але в цій ситуації поставити Україні далекобійні ракети, це значить для Заходу ще більше посилити образу для Владимира Путіна. Я думаю, що там до цього просто елементарно не готові. Угу. Ну, дійсно, так може бути. Ну, і, до речі, тут вже згадана The Washington Post пише про те, що питання, чи зможе Україна утримати захоплені території у Курській області, це
прямо пропорційно залежить від Сполучених Штатів Америки, адже для цього потрібен дозвіл на застосування тих таки атакамс. І знову ж таки, тут згадується Джо Байден, який вже, ймовірно, вже фактично не буде брати участь у виборчих перегонах. Просто він кінця терміну свого президентства зараз і завершує свою політичну кар'єру. Ваша думка, чи можливо, що Байден таки вирішить, можливо, увійти в історію, можливо, зробити наприкінці свого президентського терміну таку рішучу крапку і надати Україні той потрібний дозвіл на застосування вглиб території Росії озброєння? Знаєте, 50-річна кар'єра Джозефа Байдена як політика, вона дозволяє говорити про те, що він людина достатньо виважена. І він буде оцінювати свої дії з огляду на те, як це буде спроєковано на рейтинг Камали Гарріс. Я чим далі, тим більше переконаний в тому, що Байден ухвалював рішення про передачу, так би мовити, кандидатського статусу Камалі Гарріс після замаху на Дональда Трампа, усвідомлюючи, що ситуація, яка склалась після замаху, вона різко повернулась на користь кандидату від республіканців. Тому, ну от, знаєте, тут можна хіба що тримати кулаки. Пам'ятаєте, коли Байден був обраний президентом, то ми вважали, що він як людина, яка найглибше, мабуть, серед всіх американських політиків залучена в українські справи, буде, ну, настільки там уважно ставитися, настільки масштабну допомогу надавати. Так, Сполучені Штати надають допомогу і масштабну, і вона на десятки мільярдів доларів, це правда. Але ця допомога, вона дозволяє Україні швидше підтримувати статус-кво, ніж просуватися до перемоги. Ми це теж ми маємо дякувати за цю допомогу, але маємо розуміти, що вона не стане визначальною в російсько-українській війні. Це теж на сьогоднішній момент реальність. Відтак, маємо розуміти, що в цій ситуації ми повинні розраховувати насамперед на себе, розраховувати на ту наявну вже на сьогоднішній момент у нас техніку і розраховувати на мужність і витривалість наших військових. Україна зруйнувала низку міфів, розумієте? Ми спостерігаємо зараз ефект доміно в Курській області. І перекошена пика Владимира Путіна, вона, я думаю, найкраще твердження того, що це все стало несподіванкою для Росії і змусить Росію змінювати і логіку дій в Донецькій області, судячи по всьому, і перекидати резерви на Курщину. Так, це в певному сенсі локальний територіальний успіх, хоча захоплена територія, обсяги захопленої території обраховуються вже сотнями квадратних кілометрів. Це дійсно так. Про виборчі перегони в Сполучених Штатах Америки ще згадаємо. Стосовно суджі, напередодні вже поширювалось відео, що ЗСУ контролює цей населений пункт. Ну і варто згадати, що саме там розташована вимірювальна станція на магістральному газогоні, який йде з РФ через Україну до Європи. І наразі це єдиний пункт, через який російський газ заходить в Україну для транзиту в ЄС. І дані якого визнає Київ при виконанні контракту на транспортування із «Газпромом». Варто зауважити, що за дні прориву транзит російського газу до Європи трохи знизився, а ціни, відповідно, зросли. Яка ваша думка з цього приводу, зокрема, які прогнози далі, як зміниться ціна на газ і ось ця економічна складова, чи є важелем впливу європейських партнерів на Україну, чи не захочуть вони, аби Україна раптом таки припинила цю операцію через економічний складник? По-перше, зараз немає опалювального сезону. І наскільки мені відомо, підземні сховища газу в Європейському Союзі достатньо суттєво заповнені.
По-друге, я знаю, що в Україні є власні підземні сховища газу обсягом біля 30 мільярдів кубометрів, і я думаю, що в разі якогось форс-мажору Україна зможе постачати звідти газ, навіть відбираючи його, ну, так би мовити, у власних інтересах. По-третє, починаючи з 24 лютого, обсяги постачання російського газу Європейському Союзу суттєво скоротилися. Наприклад, Німеччина, яка була найбільшим імпортером російського газу в Європейському Союзі, протягом року взагалі від нього відмовилась. Повністю. Ні? І це все свідчить про те, що ми не маємо зважати на цей фактор. Фактор газової зброї Росії нівельований вже протягом тривалого часу. Наприкінці цього року закінчується контракт, який був укладений наприкінці 2019 року в Парижі, пролонговано контракт на транзит російського газу, причому було змінено тему, принцип, вибачте, бери або плати, тобто Росія навіть виплатила компенсацію за рішенням Стокгольмського арбітражу, і уявити собі, що зараз в цій ситуації Росія буде висувати претензії, ну, знаєте, швидше я можу уявити тактичний ядерний удар по Курській області, що теж, до речі, виглядає з категорії фантастики. Тобто це не той фактор. Я розумію, що швидше за все ваше наступне питання про Курську атомну електростанцію. Ну, туди нашим військовим, по-перше, треба ще дійти, а по-друге, я не думаю, що українські військові будуть діяти так, як діяли росіяни на Чорнобильській АЕС і на Запорізькій АЕС. Тому що атомні електростанції, вони перебувають в сфері підвищеної уваги МАГАТЕ. Тобто гіпотетично уявити, що українські військові витиснять росіян звідти, я можу. Переговори про можливий обмін Курської, контролю над Курською АЕС на контроль над Запорізькою АЕС, гіпотетичні під егідою МАГАТЕ, я уявити можу. Але підключення Курської АЕС до української енергосистеми, я думаю, однозначно не буде. Угу. Ну і, пане Євгене, дійсно, згадаємо ще про президентські перегони у Сполучених Штатах Америки. Трохи почали ми про це говорити, тим не менш зараз детальніше. Відтак, зараз, за результатами останніх опитувань, віце-президентка США Камала Гарріс таки випереджає республіканця Трампа з результатом 42% проти 37% у загальнонаціональному опитуванні щодо президентських виборів майбутніх у США. На вашу думку, що могло вплинути на раптовий ріст підтримки Гарріс? Камала Гарріс увійшла в гонку на фоні очікувань змін, на фоні проблем Байдена, і вона показала себе як членкиня його команди, яка, ну, фактично, знаєте, як заміна на полі в ігрових видах спорту. І це, от, ну, на мою думку, достатньо вдала аналогія. Але вона ще ламає парадигму Трампа. Крім того, що я сказав про наслідки замаху на нього, вона успішна, молодша за нього, темношкіра жінка. А Трамп вибудовував свою кампанію з огляду на те, що він буде боротися проти старшого за віком білого чоловіка. Це суттєві фактори. І тому мене абсолютно, наприклад, не дивує, що Трамп і Гаррі, зрештою, погодились на проведення теледебатів в студії ABC, причому трьох раундів, так? Тобто їм сьогодні обом вигідно привертати на свій бік різних представників, і це, тобто різних виборців, тому що тих, хто ще не визначився, достатньо багато. Камала Гарріс не просіла на старті, і це, на мою думку, серйозний її успіх. Але нам, Україні, в цій ситуації треба нагадати на кавовій гущі американо з приводу того, хто буде президентом. Нам треба боротися за двопартійну підтримку з боку Сполучених Штатів. Це, на мою думку, головне, оскільки пройдуть не лише президентські вибори, а й вибори до Палати представників. І, як вже показує наш досвід, ми маємо до цього ставитись максимально уважно, максимально активно. І тому давайте будемо вибудовувати лінії парламентської дипломатії, ветеранської дипломатії,
дипломатії релігійних організацій для того, щоб говорити з американцями і наголошувати на тому, що Україна залишається вістрям у боротьбі добра і зла. І подивіться, наскільки Штатам вигідно те, що Росія слабша, адже це в інтересах Сполучених Штатів, які мають усвідомлювати небезпеку з боку Росії. Згадали ви про теледебати, які відбудуться, ймовірно, 10 вересня на телеканалі ABC News. І ваша думка, ваші очікування з цього приводу, чи будуть ці дебати більш успішними для демократів? Я думаю, це буде дуже цікава боротьба. Я думаю, багато телеканалів будуть їх ретранслювати, тому що це дійсно, ну, як Олімпійські ігри, які тривають зараз, то американські президентські вибори – це своєрідні Олімпійські ігри, тільки в індивідуальному заліку. І тому сказати однозначно, ну, тобто, я б більше говорив про те, що нам треба визначити критерії оцінки, що ми маємо розуміти, що буде звучати українське питання, бо питання зовнішньої політики так чи інакше буде звучати, і ми маємо усвідомлювати, з чим ми маємо підійти до цього часу, і працювати в цьому сенсі максимально ефективно. Ну, до слова, дебатувати хочуть і віце-президенти. Джей Ді Венс від республіканців запропонував подебатувати, скажімо так, своєму візаві Тіму Волзу. І знову ж таки, чи відбудуться, на вашу думку, наскільки важливими є дебати між віце-президентами? Так, я думаю, що вони теж повинні бути, тому що віце-президенти, кандидати віце-президенти, вони підтягують тих виборців, які на сьогоднішній момент не визначились. Не забуваємо, що в Сполучених Штатах немає процедури фіксованого членства в політичній партії, ну, тобто там немає багатомільйонних демократів і республіканців, там є система партійних клубів, жіночих, молодіжних організацій, студентських, але немає, ну, є навіть цілі think-tanki, які підтримують демократів чи республіканців ідеологічно. Але кожен американець буде сам визначатися, і так відбувається на кожних виборах. Тому якраз я б сказав, що це в інтересах американського суспільства побачити якомога більше, що пропонують кандидати від демократів та республіканців. Тобто цей квартет, він буде якраз набувати характер командної гри або парної гри, якщо хочете. Ну, тут, я думаю, що найбільша аналогія, швидше за все, мабуть, з тенісом. Безумовно, так. Будемо стежити. Так, будемо стежити. Битва дійсно запекла, думаю, буде. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Євген Магда, директор Інституту світової політики. Дякуємо, до нових зустрічей. Дякую, на все добре.